Міські депутати знову зібралися на позачергову сесію. Її аудіотрансляцію здійснюють на вулиці. У залі обранці за резонансними подіями в країні слідкують з телеекрану. На кадрах всеукраїнських новин Хмельницький. Криваві сутички поблизу Служби безпеки України шокують. Це, напевно, що для нашого міста Хмельницького відносно тихо, відносно комфортно і надзвичайно миролюбивого. Це таке ЧП, яке, напевно, що не входить в аналог і історії, і розуміння хмельничанами того, що сталося. І ще буде дана, безумовно, оцінка і правоохоронними органами, і громадськістю, і депутатським корпусом Хмельницької міської ради. Начальник міського управління охорони здоров'я Михайло Василишин інформує, постраждалих на вулиці Театральній четверо. Станом на 16-ту годину у лікарні проводили оперативні втручання. Одна жінка у вкрай важкому стані. Жінка 41-го року народження, ускочення поранення в голову. Це поранення є найтяжчим. Жінка, коли прибув, зразу помістили в реанімацію, приїхала бригада нейрохірургів. На даний момент йде операція. Я прошу всіх, хто може, здати кров в міській лікарні на першому поверсі. Це корпус, це від Старокостянтинського шосе, там є пункт прийому крові. Депутати одноголосно приймають чергове звернення до гаранта з вимогою врегулювати ситуацію в країні та провести позачергові президентські парламентські вибори і повернутися до Конституції 2004 року. Також обранці пропонують звернутися до місцевих представників силових структур, адже на них лежить велика відповідальність за ті події, що сьогодні сталися у Хмельницькому. Головні міські та обласні правоохоронці сесійне засідання вже вкотре ігнорують. Я пропоную на базі останнього речення цього звернення, яке підготовлено до центральних органів, сформувати звернення до Служби безпеки України Хмельницької області, управління внутрішніх справ Хмельницької області, до прокуратури області міста Хмельницького з таким же самим закликом, з яким ми звертаємося до центральних органів, і все-таки вимагати, щоб на наступну сесію, яка в нас буде через кілька днів, всі вони прозвітували про ті події, які сьогодні відбуваються, особливо трагічні, які були біля будівлі Служби безпеки України. Представники громадськості закликали депутатів бути з людьми на вулиці. У свою чергу обранці попрохали майданівців розблокувати рух громадського транспорту. Активісти жодних гарантій, що це зроблять, не дали. Також на сесії прийняли рішення 20, 21, 22 та 23 лютого у Хмельницькому оголосити днями жалоби. Обласні депутати зберуться на позачергову сесію завтра. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини ТВ7+.